Называется пельмень по-африкански. Пельмень. Пельменище. Лена жарит пельмень. А уже накрасилась? Уже накрасилась, как настоящая звезда эфира. Шучу. Це наш буде пельмень. Перший пельмень жарили. Ні, то я просто проверяю, експериментирую по цьому. Я от, як всегда, ці настройки настраюю, ніяк не можу вловити, які з них нормальні. Ну це вроді вже нормальні настройки, треба перевірити, бо на моніторі ще нормально дивиться. Якщо нормально, значить правильно все настроює. Розібрався, як правильно робити його. Це пельмень жарить. Це так можна вже газу менше робити. Менше газу це сюди. Таку. Перевіряю, чи воно нормально. Нормально. Налісник перший пішов в ход. Жарим. Є. Ой, контакт зв'язаний. Є. А хто б зима в місці жарив, що вона така подурівша? Для того спитаємо, для нас тут гадає. Поняття немає. Мабуть, це стало тоді. Я не буду, що це живе. О, цей носичок буде мені поджарений, класно. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Короче, я живе, я не буду чистити. Ну, то я не чисти. Може, олії добавити? Ти казала, олії мало. А-а-а. Я їх вночі почищу, коли не їздить. Олійки додаємо. У нас іде програма, як правильно готовить. Кухня. Веселая кухня.